7 та 15 тисяч рублів штрафу. Такий присуд окупаційного Київського райсуду Сімферополя для Рєзи Решетова та брата політв'язня Асана Ахтемова Арсена, яких визнали винними у нібито порушенні карантину. Вони серед інших кримських татар 4 вересня прийшли до будівлі окупаційного ФСБ, щоб дізнатися про долю 5 викрадених співвітчизників. За словами захисника Сабрі Талипова, окупаційний суддя пояснив присуд покаранням за перебування серед людей без захисної маски, а усі доводи захисту відкинув. Сотрудники полиции, погрузив более 20 человек в один автобус, не обеспечив их масками, антисептиками, перчатками, не нарушили же этот же закон? Когда сотрудники полиции завели огромное количество людей, среди которых были старики, молодежь, женщины, в одно помещение непроветриваемое, не обеспечив их опять же теми масками, антисептиками и перчатками, не нарушили же этот же закон? На что мы не получили никакого ответа. И видно было, что по выражению лица судьи, что он, наш довод был действительно аргументированный, но приказ сверху нельзя обойти стороною. 4 вересня біля окупаційного управління ФСБ силовики затримали 58 людей. Усіх відвезли до окупаційних відділків поліції. 2 кримських татар звинуватили у непокорі окупаційним поліціянтам, а решту у порушенні карантинних обмежень. На усіх склали адмінпротоколи, а 50 людей вже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. У стенограмі прослуховування більше сотні невідповідностей. Про це заявив кримсько-татарський бранець Сейтумір Сейтуміров на судилищі в російському Ростові-на-Дону. Його та його брата Османа Сейтумірова, а також Амета Сулейманова та Рустема Сейтмеметова окупанти звинувачують у нібито тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. За словами адвоката, у стенограмі бранцям приписують слова, яких вони не казали. Це підтверджує і замовлена захистом експертиза. Також встановлено, що аркуш з текстом, знайдений під час облави в оселі Амета Сулейманова, йому не належить. На листе бумаги, который неизвестным образом оказался в протоколе осмотра, обыска, точнее, у него дома. Со слов моего подзащитного, данный лист бумаги был принесен в дом со двора, либо за пределами двора кем-то из сотрудников, которые проводили обыск. И мы изначально отрицали, что этот листок бумаги принадлежит моему подзащитному, что он его писал или что он ему адресован. И, собственно, почерковедческая экспертиза как раз-таки подтвердила, что почерк не принадлежит моему подзащитному. Європейський Союз засудив перепис населення в окупованому Криму. Окупанти з 15 жовтня по 14 листопада рахуватимуть мешканців півострова. Крім того, в ЄС засудили чергову незаконну призовну кампанію, яку Росія розпочала на окупованому півострові. У Брюсселі назвали це порушенням міжнародного та гуманітарного права. Такі дії є спробою узаконити незаконну анексію Криму і ще більше підірвати суверенітет та територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах, заявив спікер Єврокомісії Петер Стано. Європейський Союз закликає Росію припинити порушення міжнародного права та гуманітарного права на Кримському півострові. Європейський Союз продовжуватиме працювати над мирним припиненням незаконної анексії півострова Росією, як було підтверджено на першому саміті Міжнародної Кримської платформи 23 серпня. Європейський Союз буде продовжувати проводити політику невизнання. Окупанти застосували артилерію в лавах українського війська без втрат. У штабі Об'єднаних сил заявили, що інтенсивність бойових дій минулої доби дещо знизилася. Ворог обстріляв оборонців Катеринівки зі 120-х мінометів, а неподалік Новолуганського та Південного, що на Донеччині, окупанти застосували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та іншу зброю. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити вогневу активність. Від початку доби 15 жовтня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
Обстрілював українські позиції, а тепер потрапив до рук СБУ. Співробітники Служби безпеки допитали затриманого напередодні російського найманця Андрія Косяка. Його схопили на ділянці, де планують відкрити нове КПВВ з окупованою територією. При собі бойовик мав пістолет, кілька магазинів з набоями, а також посвідчення Центру контролю за припиненням вогню та військовий квиток. Встановлено, що він уродженець Алчевська на Луганщині, має кримінальне минуле та підозрюється в умисному вбивстві. В окупаційних документах має позначку про російське громадянство та навіть запис про вакцинацію. За даними СБУ, він воював проти України у складі мінометного взводу батальйону окупантів «Брянка СССР». А в його телефоні знайшли кадри, де він хизується обстрілом українських позицій. Найманцю оголосили підозру в участі у незаконних збройних формуваннях. Я сдал пистолет ПМ с обоймой, который взял без ведома руководства, нарушив наши внутренние правила, так сказать, и приказ предварительный. Негайно звільнити Костянтина Ширінга та усіх незаконно затриманих українських громадян. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України. Вирок Костянтину Ширінгу, якого окупанти засудили до 12 років колонії суворого режиму через закиди у шпигунстві, в МЗС називають політично вмотивованим. Також зазначили, що це є черговим прикладом нав'язування російського громадянства жителям окупованого Криму. Вимагаємо від Російської Федерації скасувати рішення суду і негайно звільнити громадянина України Костянтина Ширінга, а також усіх незаконно утримуваних нею українських громадян. Закликаємо міжнародне співтовариство засудити застосування Росією практики системних політичних репресій проти громадян України в тимчасово окупованому Криму, посилити політико-дипломатичний тиск на Російську Федерацію, а також продовжити активно протидіяти порушенням прав людини та міжнародного гуманітарного права на півострові, у тому числі в рамках Кримської платформи. ФСБівці затримали 61-річного українця Костянтина Ширінга у квітні минулого року разом з цивільною дружиною, російським військовослужбовцем з Феодосії. Окупанти звинуватили його у шпигунстві на користь України. В українській розвідці закиди про нібито затримання в окупованому Криму української розвідгрупи назвали провокацією. Сам Ширінг своєї провини не визнав. Адвокат Дмитро Діндзе заявив, що готує апеляційну скаргу на вирок. Ще 4 області з понеділка потраплять у червону зону в Україні. Це Запоріжжя, Одещина, Донеччина та Дніпропетровщина. З 18 жовтня через різке поширення COVID-19 там запроваджують нові обмежувальні заходи. Забороняється робота кінотеатрів, театрів, музеїв, торговельно-розважальних центрів, закладів громадського харчування, ринків, спортзалів та басейнів. Заклади освіти працюватимуть лише якщо 100% працівників мають зелений ковід-сертифікат. Обмеження не будуть застосовувати за умови наявності в усіх відвідувачів, працівників та організаторів ковід-сертифікатів. На Херсонщині ці обмеження діють від сьогодні. Для контролю за їх виконанням там працюють 12 протиковідних патрулів. За добу в Україні зафіксували 13,5 тисяч випадків коронавірусу. 202 людини померли. Новий пік захворюваності в Криму та Севастополі. Окупаційна влада звітує про 834 нові випадки ковіду. Ще 19 людей, за їх сумнівними підрахунками, не змогли побороти хворобу і пішли з життя. У шпиталях окупованого півострова залишилося трохи більше 10-ї частини вільних ліжок, заявила окупаційна віце-прем'єр Олена Романовська. Водночас окупанти закликають людей до вакцинації спутником ВІ. Місцеві жителі фільмують автівки з гучномовцями. Уважаемые кирчане, в мире бушует опасная коронавирусная инфекция. На данный момент прививка от COVID-19 – это самый эффективный метод профилактики. Стрілянина в ліванській столиці залишила після себе багато людських жертв. Хаос, кулі в стінах і пошкоджені крамниці та автомобілі. Ці події нагадали нам громадянську війну 1975 року. Мені було 10-11 років. Тепер усі ті картинки, які залишилися в пам'яті, воскресли.
Стрілянина сталася на демонстрації проти того, як ведеться розслідування минулорічного вибуху в міському порту. Акцію організували шиїтські рухи Хезбола і Амаль. Як повідомив міністр внутрішніх справ Лівану, по людях стріляли невідомі снайпери, цілячись в голови. Загинуло щонайменше 6 людей. Більше 30 були поранені. Деякі перебувають в лікарнях у критичному стані. Ми сиділи тут і почули постріли. Ми утекли і побачили, що наші машини пошкоджені. Це ніж у серце, ми не знаємо, куди йти. Мені 56 років, я все побудував, а вони зруйнували. З нас досить. Організатори акції звинуватили в нападі місцеву християнську партію та у відповідь поклала відповідальність за вбивство на Хезболу. Ведеться розслідування. Акції невдоволених розслідуванням в Лівані стали звичайним явищем, оскільки досі нікого не притягли до відповідальності за катастрофу. В результаті пожежі в порту минулого року вибухнуло 2750 тонн нітрату амонію. Вибух був такий потужний, що зруйнував більшість будівель в епіцентрі. Загинуло 219 людей. У Норвегії з'ясували особу людини, яка скоїла масову розправу з луком та стрілами. Він убив 5 людей у місті Конгсберг. Через релігійні погляди нападника поліція припускає, що це був терористичний акт. Без сумніву, ці дії схожі на акт тероризму. Але розслідування має тривати, щоб зрозуміти мотиви підозрюваного. Як з'ясувала поліція, напад скоїв громадянин Данії, що прийняв іслам. Це 37-річний Еспен Андерсен Бротен, який живе у цьому ж місті. Він ішов вулицями і стріляв у перехожих. Він також заходив до всіляких крамниць, закладів та навіть квартир. 25-річний студент Мохаммад Шабан сам ледь не став жертвою. Того вечора вони з друзями сиділи на кухні і навчалися. Бротен вдерся до їх оселі через вікно. Ми побігли в спальню, щоб урятуватися. Я тримав ручку дверей, бо головні двері не було замкнено, і він міг увійти. З вікна я бачив чоловіка в сірих джинсах і білій майці. Я бачив його зі спини. Загалом загинуло 4 жінки і чоловік. Усім було від 50 до 70 років. Ще 3, зокрема і поліціянта, який не був тоді при виконанні, поранено. Напади на випадкових людей у громадських місцях – це звичний спосіб дій крайніх ісламістів, які влаштовують теракти на Заході. Бротена ув'язнено. Він уже взяв на себе відповідальність за вбивство. Його адвокат підтвердив, що підзахисний співпрацює з поліцією і дав докладні свідчення. Слідство вважає, що він діяв сам. Ця експозиція буквально засліплює. Тут можна побачити коштовності, які пожертвували українські церкві. Це дари гетьманів, полковників, сотників та інших впливових людей, які жили між 17 та 19 століттям. Україна в центрі Європи. Вона на перехрестях шляхів між Заходом і Сходом, північчю та півднем. Тривалий час була загроза від інших держав. Тому в козацькі часи зберегти віру, зберегти церкву, зберегти мову – це було синонімом збереження української держави. Тут можна побачити понад 30 церковних та світських старожитностей із дорогоцінних металів та каменів. Ці кухлі – роботи німецьких та польських майстрів. Їх датують 17 століттям. В Європі в ті часи надзвичайно популярним була така страва, як печене м'ясо. Її запивали величезною кількістю квасу або пива. І кухлі – це популярний різновид посуду для пиття в Європі і у нас. На експонатах викарбовано так звані вкладні написи. Вони містять інформацію про соціальний стан їхніх власників. Зібрані експонати, які розповідають про людей, що стоять за цими предметами. Це виставка більше про історію України від 16 до 19 століття, але переважно тут предмети кінця 17 і 18 століття. От саме такий бурхливий період в історії України, коли стверджувалася держава, коли стверджувалася нація. Виставку присвячено 970-річчю заснування Києво-Печерського монастиря. Вона триватиме до кінця року.
Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.